Четверте за ліком засідання депутатської комісії з питань бюджету проходить за 2 години до початку самої сесії Сумської обласної ради, де ключове питання – ухвалення обласного бюджету на 2022 рік. Фінансові перспективи області мало втішні, говорить голова комісії. Загальний бюджет, він та 3 мільярди, але по нашим доходам, власне, доходам обласного бюджету, які ми збираємо, це десь 1,4 мільярда буде, 1,5 може. А решта – це ті субвенції, трансферти, дотації, які йдуть через обласний бюджет, в тому числі місцевим громадам. Надзвичайно песимістичні показники по доходам, тому що базова додаткова дотація, яка була там в 2017 році, складала 580 мільйонів гривень для області. В цьому році, в наступному році, верніше, буде 92 мільйони гривень. Тобто вона зменшилась в рази. При тому, що збільшилася заробітна плата, збільшились комунальні послуги, а бюджетні показники, наші нормативи відрахувань в обласний бюджет, вони залишились сталими. Тому капітальних видатків в обласному бюджеті майже немає. І 95% – це захищені статті, це заробітна плата, енергоносії і продукти харчування. Ключове у плануванні обласного кошторису – ухвалити його бездефіцитним, говорить Олег Медуниця. Це означає, обсяги власних доходів, які область планує отримати, слід розподілити на всі галузі відповідно до фінансових потреб, які подають розпорядники бюджетних коштів. Ми змушені разом із обласною державною адміністрацією були врізати видатки всіх, і в тому числі і по заробітним платам, і по стипендіям, і по там економити на комуналки. Ми вже півроку писали звернення в різні інстанції, в уряд, в Верховну Раду, там підключали асоціацію обласних рад і говорили, що така ситуація може бути при прийнятті бюджетів наступного року. І от вона прийшла. Держава, на жаль, не дала нам жодних компенсаторів. І навіть коли було рішення Комітету з питань державного будівництва там збільшити оцю додаткову базову дотацію на передані державою нам повноваження там з 3 мільярдів, там 2,9 мільярдів до 20 мільярдів. Це б якимось би чином вирівняло цю ситуацію, яка є кризову фактично. Але, на жаль, залишилась цифра 2,9 в державному бюджеті. Члени комісії заслухали інформацію про перерозподіл цьогорічних фінансових надходжень для області. Кошти навчального процесу 628 тисяч, які зменшили по субвенції, нам зменшили по субвенції в новій українській школі 8 мільйонів, але при цьому на рівні держави додатково ми отримали 16,7 мільйони коштів субвенції на підтримку закладів і заходів у системі охорони здоров'я. Всі ці кошти були спрямовані на утримання наших обласних закладів, на виплату заробітної плати. Додатково ми отримали 16,7 мільйони коштів субвенції на підтримку закладів і заходів у системі охорони здоров'я. Всі ці кошти були спрямовані на утримання наших обласних закладів, на виплату заробітної плати. Основна сума – це 13,5 мільйонів для Роменської спеціалізованої лікарні. Також додатково ми отримали 85,6 мільйони субвенцій на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг і 680 мільйонів субвенцію на погашення заборгованості в різниці в тарифах. Щодо бюджету на 2022 рік, оцінки фінансистів обережно оптимістичні. Забезпечені основні захищені статті видатків – це і заробітна плата, і енергоносії. Передбачені кошти на реалізацію проєктів великого будівництва, на які ми з вами на попередній сесії виділяли кошти на розроблення проєктно-кошторисних документацій в межах можливих фінансових ресурсів. Втім, немає виходу інакшого, ніж проголосувати за ухвалення бюджету. Навіть такого, що не дає Сумщині можливостей розвитку, певен голова комісії. Тому я буду закликати моїх колег по сесійній залі проявити відповідальність і проголосувати за ті цифри, які є. Там немає ніяких захованих статей. Це бюджет – публічний документ. Думаю, що все-таки голоси у нас знайдуться і здоровий глузд переможе. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.